Thank you.
Щоб зберегти всі її до всякої скорботи і неутне душу.
Canada, our
Oh.
Is
Христі, браття, браті і сестри, Христі, вітаю вас усіх сьогоднішнім великим святом з Різдвом святого славного і сихвального пророка, предтечі Хрестителя Господнього Іоанна. Вітаю всіх з нашим престольним праздником нашого Кафедрального Собору. I want to welcome each and every one of you today, Reverend Fathers, brothers and sisters in Christ, who have joined us on this, our Temple Feast Day, the great feast of the Nativity of the Holy Glorious, all-praised Prophet Forerunner and Baptist of our Lord John. Сьогодні, так би сказати, і у церкві так і говориться, що храм, чи престольне свято, храмове свято, це так як маленька Пасха даної парафії, яка святкує якраз день свого небесного покровителя. Недаремно, давним-давно, віруючі цієї громади церковної, молились і вибрали за свого небесного покровителя святого Іоанна Предтечі. Це ж він же ж готував народ Божий до приходу Месії, до Спасителя, душі тіл наші. Якраз тоді, коли відкривалася ця парафія, поприїжджали в Канаду велика кількість людей, які в новому краї потребували Божої проповіді, слово євангельського, щоб вести їх тут, в невідомій країні, в нових обставинах, в нових умовах, такого покровителя, який би дав приклад, як вести себе до спасіння в цих невідомих умовах. І пізніше ця громада віруючих стає не тільки громадою, яка збирала своїх віруючих цього міста, але за свій час вона стає ще і матір'ю церкви цілої нашої Монтонської західної єпархії. І знову ж дає приклад всім іншим парафіям нашої єпархії, проповіді Божого Слова нашому народу, цій країні і всім тим, які потребують слухати. Тож кожного року, коли ми святкуємо престольний праздник, ми повинні і пильно слухати якраз сьогоднішнє читання, яке вітає, яке сказувало про народження Івана Хрестителя. І як до того народження потрібно було від Захарії, від Єлисавети, великої міри віри. Зараз, коли в нас всілякі виклики в нашому житті, в сучасному житті нашому, є різні виклики. Ми повинні далі продовжувати приклад з Захарії Єлисавети, мати вірою благовістя від усіх тих, яких Бог нам посилає, що ми не живемо тут безнадійно, тому що завжди стане Бог. І якщо ми постараємося жити тим Євангелієм, який Він дарував нам, то ми маємо завжди надію, що це дійсно, ми це не робимо даремно, ми це не робимо як якісь просто традиції, якісь звичаї, а це дійсно і закони, і заповідь, який веде нас до вічного життя. І ми, як прихожани, парафіяни цього храму, повинні якраз жити тим добрим прикладом, який залишив нам святий Предтеча. Що ми маємо якраз той обов'язок діти
нашого небесного покровителя, повторювати цілому світові ті самі слова, які він пішов з проповіді. Кайтеся, бо Царство Небесне наблизилося. Царство Небесне – це знаходиться у нас, браті і сестри. Отак воно близько. Якщо ми зможемо в себе знайти то Царство, то ми не повинні ховати його, а йти у світ і проповідувати про це Царство Боже. Бо воно – це є радість, це є спасіння, і воно є вічне життя. Today, brothers and sisters of Christ, I'm very happy to greet you with our Temple Feast Day. I'm very happy to greet the Reverend Fathers, Father Timothy from St. Anthony's, with his faithful Father Andrew from St. George, Orthodox Church, who have joined us to pray today to celebrate this small Pascha, as the Church refers to Temple Feasts, our own little community's Pascha today. Pascha because with Pascha comes hope and victory, and with the Temple Feast Day comes its own victory. If you'll allow me to get just a bit pedestrian, just because of the time that we are in, we have spent 18 months talking about returning to normal. And thanks be to God, we are on the, I would say, we've stepped over the threshold very cautiously, but we are over the threshold of that in our social, civil life. Why I mentioned it today is because, in a sense, and it is important for us as members, as faithful of this particular church, named in honor of our heavenly patron, John the Forerunner, John the Baptist of our Lord. Because essentially what was his preaching, if not to tell the people that you will return to normal with the coming of the Messiah? That is our normal. And it began with his parents. Elizabeth and Zechariah thought it abnormal that at their very elderly age that they would be gifted with a son. It was abnormal in Jewish culture for Elizabeth and Zechariah to be without child in that culture that was seen as obviously a judgment by God. It was abnormal for Zechariah to believe the words immediately of the Archangel Gabriel, that this was all going to happen. And yet God all made it normal. Why was it normal? Because it is His will. And sometimes perhaps we forget that normal isn't what seems to us to be comfortable and known to us and familiar and even enjoyable. Normal for us to follow and adhere to the will of God. John the Baptist in many ways represents that very word, normal. Normalcy, normality. And things began to appear to become normal again by God's will. When necessary, after sealing Zechariah's lips, when the time came, according to God's will, he normalized things so that Zechariah could declare to the people that his son would be named John. John, before his preaching ministry, went out to the desert to fast and to pray. This is the normal thing we do. Perhaps post-COVID, this is something that we can all think about. Instead of jumping back to where we left off in March of 2020, perhaps we all need to take time to pray and to fast and to ask God to give us guidance in our new or perhaps renewed preaching to the world, that same homily, those same words that John used in his preaching, repent for the kingdom of heaven is at hand.
This parish has the honor of being named in honor of and protected by John the Baptist. And we have a responsibility to imitate his life in our own parish works and good deeds. As the cathedral of this holy effort, of this city, we have the added responsibility, as John did, to lead people to Christ. In other words, as the Mother Church of the Epoch, we have that responsibility to continually reach out to each and every parish and each and every member of this Epoch. We have been charged with this responsibility. This isn't some kind of high honor. It is a high and heavy weight to bear. What we have is our heavenly patron, one who shows us an example of how to bear that heavy burden, and how to use it to preach the gospel, how to use it to bring people to Christ, and as John did, to remind people of the sins which they have forgotten about, or the virtues that they ignore, even unto his own death and martyrdom. And so we are called and reminded each and every year when we celebrate our temple feast that we are called to do these things, to go boldly to preach the gospel, to go courageously with the word of God and the calling of people to Christ, even unto our own martyrdom. Now, it may not be as dramatic as beheading, but certainly if it means that some may shun us, some may question us, some may mock us, nevertheless, as a community, we are called to imitate our heavenly protector and to go forward preaching that word. So on this day, may God, through the prayers of his holy prophet, of the forerunner and the Baptist of our Lord Jesus Christ, continue to bless this community, its clergy, its lay leadership in the parish council, and in our volunteers, and in our singers, and everyone who engages in good works in this congregation. Let it be not for our own glory, ever. Let it be for the glory of God. Let it be in imitation of our heavenly protector, John the Baptist, and ultimately may it be for the salvation of this congregation, for the salvation of those to whom we will carry forth the word of God. And may that word be a word that leads them to Christ, as John led his people to Christ. Let it be the word that leads us to the heavenly kingdom, everlasting life. Amen. Щиро з усіх вас вітаю. Ми дуже вдячні цю Тимофію за його участь з парафіянами Свято-Антонівської церкви, які долучилися до нашої молитви сьогодні. Дякуємо цю Андрію, який прийшов з Грецької церкви сьогодні помолитися з нами. І всім вам велика і глибока подяка за вашу участь і молитву в сьогоднішній службі. Наступна служба в неділю о 9:30 годині, у понеділок 12 числа, це ж день святих апостолів правоверховних Петра і Павла, і це теж служба почнеться о 9:30. Наостанок я хочу вітати всіх сьогоднішніх іменинників. Я знаю, є один, другий Іван, є Іванка. Сьогодні ще знаю, що Іван Мельничук святкує день народження якраз сьогодні теж. І ми вас щиро сердечно, дорогі наші іменинники, вітаємо і кличемо Божого благословення на вас. Для головніше, особливо в цей час, для доброго здоров'я, для миру у вашому житті, для поваги від усіх ваших ближніх, хто у вас, і щоб Господь благословив нас на многі і благі. Я би попросив, щоб ви всі стали і заспівали нашим іменинникам сьогодні на Новий рік. Благодець, Дивний, життя, здоров'я, жизнь, спасіння всього моєї.
Thank you.